43-я артилерійська бригада. Ставте цьому відео лайк, шер, підписку. Будемо дуже вдячні за ваші коментарі і за те, що ви нас дивитесь. Нам трохи не вистачає до 1 мільйона підписників. Боже, а я ще вдягла... Ой-ой-ой! Чекайте. Блін, я не вилізу на цю херню. А це що? Навірно, над нами летить все-таки. Мабуть, так. Да. Цікаво бачити, як наші війська скоординовано працюють, артилерія, авіація, піхота, то москалям ще до такого, знаєте, Але їх століть багато. 20. Але- Да, вони працюють по тактиці Першої світової, просто закидають м'ясом. Ну, знаєте, оце, чим більше нам західні партнери підкидають всякого таких ніштячків, то вони дуже швидко кончаються, ці кацапші. Єдиний плюс в артилерії, того, що ми не бачимо того, що бачить піхота. Піхота безпосередньо прямий контакт бачить, вони бачать всі ці трупи, всі ці такі погані речі. А ми просто робимо свою роботу, нам тоді просто кажуть, ціль відпрацьована. І все. От із-за цього в нас чуть-чуть по-другому психіка працює і не так, як би сказати, сильно давить на нас. Відпрацювали, то відпрацювали. А хто там був, техніка чи люди, нам не важливо. Мабуть, після 3-го місяця вже перестали взагалі рахувати, що ми підбили і знищили. Ну, вже недоцільно, бо там перевалює вже за тисячі, вже не цікаво. Перві десятки було дуже цікаво, що там техніка, склади, боєприпаси, а зараз немає значення. Все робимо для знищення окупанта. Значить, під Броварами йшла колона техніки, роблю пристрільний постріл, він падає перед цією колоною, вони починають розвертатися, і тоді ми починаємо насипати з усього, чого бачили. І ми, і реактивна, і байрактари, і авіація, усе просто насипали туди так добре, що оце була саме перша і сама жирна ціль. Та, що, ну, так, Де вони так після багато цього вони ходили. просто почали або ховатися, або не так нагло вже йти такими масованими колонами. Плекаємо надію, що вони скоро самі поймуть, що тут нічого робити. Це земля козаків і хай вертаються на свої болота. Все окей. Замазались, ну то нічого. Трохи не ті штани. Візир до контролю 1 готовий. Хорош, Білі, не піднімай так. 34-92, 34-92. 34-92. Здай назад, бо там бугор. Давай назад. Білі. Опусти. Стоп. Ще. Стоп. Заїжджай. Можна так само досилай. Да, прийняв.
Добрий. Гармата! Постріл! Постріл! Давай далі. Зараз другий командир гармати посяде. Ну, по правилах перший не должен. Кумовство називається. Опусти. Акуратно, щоб за... Що? Вітаємо вас по святі воїна-артилеріста. Так сказати, долучайтесь до цієї спільної справи, будемо бити ворога безпощадно. Давай наступний. Первому. Установки без мин, а не заведите. Заряджай! Постріл! Ліч. Ворог. Все, пане лейтенант, тепер тут двоє в такому грібі. Замок перестав працювати. Давай. Постріл! Посвята от, в артилеристів, звичайно, знаєте, у кожного є свої військові традиції. От в артилеристів є така артилерійська посвята, коли робиться перший постріл, знімається гариця із ствола, обмазується обличчя і по жопі дають у нас банникам. В морській, там на кораблях вони воду п'ють із-за борта і так далі. У кожного своя така посвята. Невеличкі традиції військові для підвищення бойового духу. Снаряд, ствол, заряд на лоток! Красиво! А по перві 4 десь від мене полетіли. Гармата! Постріл! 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 Що все відстрілялось? Да. Зараз приїдемо в район, скажуть, що за ціль була, попали чи не попали. Вас сьогодні посвящали в артилеристи. Розкажіть про ваші відчуття. От ви так за цей замазані тут гарно. Але кажуть, Насправді недостатньо. нічого особливого. Гармата виявилась не такою страшною, люб'язною до мене. Тому шнурок був успішно дьорнутий, постріл здійснено, снаряд пішов по ворогу. Слухайте, ви просто втілення всіх страхів українських чоловіків. Я маю на увазі не, що щось з вашої зовнішністю не те, а що вам вручили на блокпосту повістку у Львові. І ви працювали айтішником, і тепер ви тут. Саме так, таке от комбо. Тобто це правда, це Так, відбувається. так. Це було в жовтні, тобто зовсім недавно. Так, А на позиціях ви всього 5 днів. так. Тобто це для вас це нове війна. В принципі, тут нове, але якась підготовка перебування в таких умовах, там туристичного плану у мене була. Тому багнюка для мене не є новиною. Слухайте, але як ви взагалі наважилися все-таки йти? Ну тобто це не 24 лютого, ви не добровольцем йшли, у вас, мабуть, хороша робота в айтішника, непогана зарплата. Мабуть, може навіть більше, ніж тут на бойових платять. Тепер вам доведеться командувати взводом людей, які вже рік воюють. Ну, скажімо так, найтяжчу фазу цієї повномасштабної війни я прожив в побуті, намагався допомагати онлайн, координувати там якісь дії, звідки я родом в Сумській області. Заробив трошки грошей, задонатив, їздив собі спокійно, але коли видали повістку, то що від неї тікати. Тому пішов по випадку, як доля покликала, і тепер я тут. І вас шпіон, ну тобто ці хлопці, вони вже рік воюють, вони воювали там за Київ, в контрнаступальній операції в Харківській області, були в Сумській, а ви 5 днів тут. Ну, Як це- вам ними командувати? І що ви навчились за 5 днів цих? Треба доганяти хлопців, тому що вони дуже злагоджені, все знають, все вміють. Тому моя перша задача їм не заважати,
От, друга задача допомагати. Ну це сьогодні вперше витягнули. Робив постріли вперше, так. Але вже був на вогневій позиції пару днів тому. Як відчуття робити постріл? Нормально. Паркер, ми хоч попали туди. Що, не заводиться? Машина не заводиться, основний не заводиться. Ще не знаю, зараз спробуємо складатися для початку. А що не робить? Механ каже, стартер не круте. А при вистрілі отлетіло ще якась хуйня. От поэтому, блядь, вибило замок, блядь, тому що коротка замок. І що робить? Що вертайте ету, Рекс? Паркер, треба рекса для евакуації. Рекс, паркер, возвращайся. Знімай эти. Кого? Троса. Зараз Так, я друга, зразу да, будуть тягнути? Да, зараз будемо витягувати. Так це ж Да, зараз. Усі, весь екіпаж остається на місці. Как принял. Що я тобі тут зроблю? Тобі матюком сказати чи ні? Ну що я тобі зроблю, як тут, блядь, електро? Троси будеш носити. Так нема. Одно, раз і друге. Серія на цій, на цій. Паркер, треба електрика, тому що опять коротке, згорів АРСГ. Я тебе возьму электрика сейчас, сейчас подъеду. Так вона стріляла, блядь, статі. Да, вертайся назад, будеш тягнути мене хоча б в посадку. Знімайте троси. Снимаю, это есть. 4 штуки должны бути, да. Саме важче, що з цього всього було навчитися, це, скоріш за все, це ремонтувати машину. Щоб машину відремонтувати швидко і якісно, і поїхати далі працювати. Машини ж старенькі і ламаються. Ну, не так, щоб часто, ну, буває, що ламається, там є нюанси деякі. А навчитися працювати на ній, їздити чи там вивірку гармати зробити, це один-два рази книжку почитав, у когось побачив, подивився і вже сам. У мене зараз оце вже 6-та машина зі зношеними стволами. За цей майже рік війни вже 6-та машина. Мама мені пише кожен день, і в мене там, як там в тебе? Нормально. Що там в тебе? Нормально. Як справи? Нормально. Всього не буду розказувати. Щоб мами серце так не боліло, то всього не можна розказувати. Це у вас теж львівської якоїсь бригади, 24-ї внизу, я бачу шеврон. У мене брат, А, надіюся, що він в полоні. брат? Да, двоюрідний. Ага, без них безвісти. Поки ж рахується, так. Це з 24-ї? Угу. Це теж десь тут на Так, Донбасі. теж біля Бахмуту. Надіємося, що він в полоні. А далі нічого не можу сказати, Коли він нічого не зник? знаю. Вже десь місяць назад. І ви носите шеврон. Це його бригада шеврон. Як звати брата? Володя. Він піхотинець? Да. Ясно. Бля, Юрич, він туди не дотягне, це ще й треба отак вертіти. В якийсь прольот, який сюди затягне, я думаю. А на гнівой я теж ночувати не буду, я їбав. Возвращение! Давай за гачки. За гачки цепляй. А от на одному трусі він не поверне. Його буде по всій дорозі кидати. Ні, так все.
Ну що, як на ваш розсуд відпрацювали ви сьогодні? Я думаю, отлично. Машина деколи підводить, на це буває. Ну це техніка. Яка техніка, що не ламається? Просто є люди, які розуміють, що воно ламається, а є, що не розуміють. Ну то, мабуть, такі, що ніколи своїми руками нічого в житті не робили, то в них нічого, мабуть, і не ламається. Скоріше за все, що так. Просто є такі поломки, які не усуваються там за годину, за дві. А тобі кажуть, тобі є година і машина в строю. Такі люди не розуміють техніку, не розуміють, що сталося. Треба перше розібратись в поломці. Це на те дуже час займає. А все остальне заказати запчастини, поміняти, це все час. Работали по скупщине живой силы противника. Солидарні. Да. А і там ви бачили, вас коригували, Да, що да, там да, вони, да. якась кількість їх є. Да. А які результати? Щось вам сказали там? Ну, у нас всегда плюс. Ну, в сенсі, ви попали куди треба, і да, там да, є да. ураження. Да. Вы же видели прекрасно, сначала разрыв корректировался, а потом уже без мин установок начали работать очередь, ну, серию снарядов. То есть есть лучше. Все. Ви знов на виїзд? Да. Опять стріляти? Да.